Пікниця, солонина і шовдар, а до них – домашнє вино. Ось чим зустрічає фестиваль Гентишів своїх відвідувачів. Продукти на столах екологічно чисті, без ГМО та домішок, вирощені вдома. Крім можливості посмакувати свіжину, присутні мали змогу познайомитися із технологією приготування страв зі свинини. Ми хочемо показати, які страви можна приготувати зі свинини. Фестиваль демонструє, угорці люблять смачно поїсти і вміють смачно готувати. Учасників багато, тож можна скуштувати безліч делікатесів. Ще на початку січня проти проведення цьогорічного фестивалю різників виступили українські вегани. Вони мітингували під Верховною Радою та посольством Угорщини. Написали звернення з вимогою відмінити конкурс до керівництва Закарпаття та сільського голови Гечі. Усім видам рівні права! Усім видам рівні права! Animal liberation! Human liberation! Animal liberation! Human liberation! Влада пішла їм на зустріч. Перед забоєм свиням даватимуть знеболююче. Проте відмінити фестиваль повністю відмовилась, мотивуючи це тим, що він приваблює туристів. На підтримку традиційного заходу публічно висловився голова Закарпатської облдержадміністрації. Я отримав десь 50 звернень різних організацій заборонити фестиваль, в тому числі 12 народних депутатів, пане Ласло, теж прийняли мусульманство і рішили заборонити теж фестиваль, звернулись до мене. Сало – це є національний продукт України. Сало – національний продукт сусідньої братньої Угорщини. В чому є проблема, люди добрі? Що ми видумуємо собі, 10 років проблем не було, на 10-й рік щось сталося в Україні. Прискіпливо та професійно оцінювали кулінарні здібності учасників конкурсу члени журі. Загалом у конкурсі брали участь 10 команд, а головний приз – 6 путівок у Грецію – отримала об'єднана команда Закарпатської Саловки із угорським селом-побратимом Нодьгалас. На мою думку, ми були найкращими, тому що зранку, коли ми приїхали сюди, ми спостерігали за іншими командами. Жодна із них не була настільки згуртованою у своїй роботі, як наша. Ми зібрали найбільше глядачів. У нас було багато команд суперниць, і на мою думку, не можна недооцінювати когось із них. Наша команда доклала максимум зусиль, і зрештою вони дали результат. Незважаючи на усі перепони, нагодою побачити вправність майстрів та скуштувати традиційні страви української та угорської кухні скористалися сотні туристів.